вівторок, 4 червня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптєв. Вітаю вас. Сьогодні випуску дивіться про таке. За минулу добу у Дніпрі повідомили про вибухівку у 128 будівлях. Що керує псевдомінерами? Природні примхи, мінливість, погоди важко переносять метеозалежні дніпряни. Як берегтися? Тисячі учнів відпочинуть у пришкільних таборах Дніпра. Що чекає на дітлахів? Сьогодні в деталях. 128 мінувань у Дніпрі лише за одну добу. Магазини, торговельні центри, вокзали та житлові будинки – усі будівлі обстежили правоохоронці. У жодній вибухівки не знайшли. В СБУ ж запевняють, хвиля вибухових погроз накрила всю країну. Що керує псевдомінерами, дізнавалися кореспонденти деталей. 28 березня. Вечір. Із торговельного центру в середмісті Дніпра евакуйовують людей. Будівля буцімто нашпигована вибухівкою. Відтоді замінують понад 300 будівель та споруд по всій області. Житлові будинки, готелі, супермаркети, школи, лікарні, вокзали та мости. Деякі з них по кілька разів. Саму лише Дніпровську мерію висадити в повітря погрожуватимуть двічі. Під час робочого процесу почули про те, що відбувається евакуація, всім необхідно терміново покинути будівлю. Зібрали речі, зібрали кота, евакуювалися з усіма співробітниками. Всі чекають змінення новостей, сподіваємося на краще. Головне, щоб все було в порядку з зданням. Жодне замінування, утім, не підтвердиться. А на кожну таку перевірку силовики витратять до 30 тисяч гривень. Ми не можемо гарантувати, що наступний виклик буде хибним. Тобто всі служби вживають всіх заходів для того, щоб в першу чергу жодній людині не загрожувала жодна шкода. Та атакують псевдомінери не лише Дніпропетровщину. В СБУ підрахували, від початку року отримали понад 600 вибухових погроз по всій країні. Їх розділяють на три види. Перший – то коли бавляться школярі чи психічно неврівноважені люди. Другий – коли бізнесмени тиснуть на конкурентів. Здійснюється з якоюсь циклічністю мінування, і потім до людей приходять листи з пропозицією сплати. Тобто це свого роду вимагання. І третій вид – це звістки з тимчасово окупованих територій та Росії. Правоохоронці кажуть, злодії знаються на сучасних технологіях, а це ускладнює пошукову роботу. Зовсім непросто, коли особи використовують зарубіжні ресурси, отримати інформацію, належним чином її зібрати, тобто доказати, довести в судовому порядку, що саме ця особа здійснила відправлення листа. Якщо повідомлення надходить з-за кордону, від провайдерів зв'язку через суд вимагають заблокувати порушника. Фахівці ж нагадують, якщо ви побачили підозрілий предмет у людному місці, не панікуйте. Повідомте охорону або поліцію, а потім без зайвої метушні залиште місце ймовірного теракту. Всеволод Прокоф'єв, Олексій Фалін. Деталі. Групу наркоділків затримали в Новомосковську. Організував її раніше судимий місцевий житель. П'ятеро його поплічників продавали опій на вулицях міста. У помешканнях драгдилерів виявили психотропи на 180 тисяч гривень, а ще зброю та банківські картки. Зловмисникам загрожує до 10 років в'язниці. Буревії, гроза та навіть град. І все це зі спекою. Початок літа виявився надто мінливим. У день повітря прогрівається до 30, та вже надвечір температура різко падає через дощ. Від цих коливань страждають тисячі людей. Їх називають метеозалежними. Як вберегти своє здоров'я від таких жартів природи, дізнавалася Юлія Звягінцева. Я працюю в ніч, працюю в день, ну, чай – це наше все. Пан Микола розповідає, так рятується від перепадів тиску. На метеозалежність страждає вже понад рік. У першу чергу нагадують про себе суглоби. А от у дружини інші симптоми. З'являється дзвін у вухах, голова починає кружитися. Буває так. Особливо ці останні дні, отак погода міняється, так дуже відчутно. Такий контраст у погоді триватиме щонайменше тиждень. З 3 по 9 червня нам очікується така нестійка погода, малорухоме поле зниженого тиску, атмосферні фронти, пов'язані з ним опади. Ми очікуємо мінливу хмарність, короткочасний дощ, місцями значний, гроза, в окремих районах можливий град по області. Вітер хідний 7-12, під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20, день 25-30. Зі змінами погоди коливається й тиск. Метеозалежність найбільш часто зустрічається при зміні атмосферного давлення, тобто в часи року, коли міняється
от весны к лету или от зимы к весне. Метеозависимость проявляется усилением или ухудшением хронических заболеваний, прежде всего заболеваний сердечно-сосудистой системы, и в целом снижение тонуса организма, появление выраженной слабости. Від низького тиску може рятувати кава. Кофеїн стимулює кровообіг, а отже покращує самопочуття. Та медики застерігають, за день можна випити не більше 2 чашок. Ковтати пігулки за перших проявів недуги медики не радять. У боротьбі з метеозалежністю вам допоможуть щоденні прогулянки на свіжому повітрі, загартовування, повноцінний сон та здорове харчування. До свого раціону варто додати свіжі овочі та фрукти. Натомість обмежити вживання солоної та смаженої їжі. У день потрібно випивати не менше 2 літрів води. Також для метеозалежних важливо постійно контролювати власний організм. Тож у нагоді стане домашній апарат для вимірювання тиску. Юлія Звягінцева, Євген Лопотняченко. Деталі. Більше 500 кілограмів овочів, фруктів та ягід конфіскували на ринках і в магазинах Дніпра. І це за останні 3 місяці, повідомляють у Держпродспоживслужбі. Причина – перевищена норма нітратів. Найбільше їх у молодих кабачках, капусті, помідорах, ягодах, абрикосах та персиках. Аби не купити отруєну продукцію, фахівці радять перевіряти сертифікати лабораторної експертизи. Ці документи має надати продавець. І люди, які приходять купувати, вони повинні сказати, дайте мені експертизу. І продавець зобов'язаний по закону показати йому експертний висновок. Обов'язково. Якщо ні, то не повинен там стояти і продавати. В Україні на 90 днів продовжили термін легалізації євроблях. Розмитнити автомобілі з євро-номерами можна до 23 серпня. Такий закон ухвалили у Верховній Раді. Після закінчення цього періоду машини з іноземною реєстрацією буде зупиняти поліція. На водія складатимуть адмінпротоколи, штрафуватимуть на 8,5 тисяч гривень. Окрім цього, 170 тисяч гривень доведеться викласти за порушення режиму тимчасового ввезення або транзиту. Власник такого транспортного засобу може оформити таку машину на митниці без легалізації документа у консульській установі, який передбачає перехід права власності, тобто показати будь-який документ, купчу, договір, тощо, квитанцію про придбання цієї машини і у спрощеному порядку підтвердити відповідність екологічним нормам. Тобто достатньо, не треба проходити сертифікацію такого транспортного засобу, а достатньо показати технічні документи, в яких є підтвердження екологічної норми. До школи влітку близько 10 тисяч дітей відпочинуть у пришкільних таборах Дніпра цього сезону. Перша зміна стартувала 3 червня і триватиме 15 днів. Що чекає на дітлахів, знає Ольга Михайлова. Сніданок, зарядка та інтелектуальний квест. І це лише 10 година ранку. Такий щільний розклад у них чи не щодня, каже 10-річна Таїсія. Мені дуже подобається тут, тому що тут дуже багато різних завдань і ми багато робимо інтересних робіт. Учора у нас було 2 кружки – інформатика і англійська. Мені дуже подобається, тому що ми дуже багато проводимо на свіжому повітрі. До пришкільного табору 33-ї гімназії ходять 50 дітей. Серед них і 8-річний Артем. Хлопець каже, таке літо в нього вже 2-й рік поспіль. Спочатку ми робимо зарядку, потім йдемо в столову, потім знову на вулицю, потім ложимося спати, а потім знову. Йдемо їсти, а потім на вулицю. Мати Артема розповідає, дитина вдома нудьгує, тому спілкування з однолітками піде лише на користь. Другий рік підряд ми вже тут, і діти з задоволенням бігуть в лагерь. Потому что они знают, что здесь будут и игры, и они недалеко от дома. Каждый день экскурсии, мастер-классы и питание лучше, чем в школьное время. Вони малюють, ліплять, варять мило та навіть роблять композиції з попкорну. Тут, у таборі, у дітей жодної вільної хвилинки. Поки стовпить ствол дерева, ми з вами беремо ножниці і заготовки, які у вас лежать на столі, вирізаємо. Дерева, на яких сидять птахи, а потім
їх треба буде красити попкорном, це вийде цвіти. І таких майстер-класів у діток по декілька щодня, а також рухливі та інтелектуальні ігри, денний сон та триразове харчування. Також ми виходимо з дітьми на екскурсію нашим рідним містом. На виставу в театр імені Шевченка, молодіжний театр, театр опери і балету, а також веселі карамелі. Всього у Дніпрі відкрили більше сотні літніх таборів. І за три зміни там зможуть відпочити близько 10 тисяч дітлахів. Дитина повністю зранку до вечора, це орієнтовно там з 8-9 години до 17-18 години, перебуває повністю під наглядом вчителів, вихователів, займається цікавими справами, за інтересами, це різноманітні гуртки. Під час першої зміни працюватиме більше сотні літніх таборів для малечі. У липні їх відкриється всього 14, а під час серпневої зміни діти зможуть відпочити лише в одному таборі Дніпра. Ольга Михайлова та Євген Олінський. Деталі. Нове життя старій школі. У Волоському навчальному закладі добудовують корпус. Вже звели 2 поверхи із 3. Майже століття там не було ані спортивної, ані актової зали. Тепер з'явиться місце і для нових кабінетів фізики, хімії і біології. Ми цього довго чекали, ми про це мріяли. Не скільки як кабінети для навчання, як спортивна зала та актова зала. Ця школа розположена на берегу Дніпра. В новому корпусі будуть кілька спортивних залів і обсерваторія. Відтепер доступна широкому колу читачів. Фотокнигу «Донбас і мирні» передають до громадських бібліотек. Це соціальне видання про людей, які постраждали під час війни на Донбасі. Побачити на власні очі чорно-білі фото, які приголомшують, уже можна в дитячій бібліотеці Києва. Приходьте, давайте ставайте так кружечком, щоб ви всі добре бачили. Ця екскурсія незвичайна. Окрім перегляду цікавих видань на книжкових полицях, відвідувачі дитячої бібліотеки можуть взяти участь в інтерактивній грі. Зараз ми немножечко поіграємо. Розділіться на 2 команди добровольців. Психолог Марина Сорокіна вчить розпізнавати емоції і співчувати іншим. У чоловіка, у якого развит навик емпатії, з ним всі хочуть дружити. А потім пропонує написати підбадьорливі записки і обмінятися ними. Іди сюди, скоріше. Ставай. Держи. Першою із завданням впоралася Віка. Вона переселенка з Донецька і героїня фотокниги «Донбас і мирні», яку створив фонд Ріната Ахметова і передає до Центральної дитячої бібліотеки імені Шевченка. Ми дуже раді передати вам цю фотокнігу і сподіваємося, що вона буде всім цікава. Дякую фонду і представникам фонду за те, що організували такий чудовий захід. Фотокнига – це 11 історій мирних жителів Донбасу, які не з власної волі опинилися в епіцентрі збройного конфлікту. Біда прийшла в дім, біда прийшла в країну, від неї страждають люди, мирні люди, від неї страждають діти, прежде всього. «Донбас і мирні» стала приголомшливим одкровенням для багатьох людей і в Україні, і за кордоном. Її бачили в Брюсселі, Страсбурзі, Франкфурті і Лондоні. Фотокнига «Донбас и мирные» фонда Рината Ахметова – напоминание для человечества о трагедии, которая происходит в самом центре Европы. Формат издания позволяет реалистично показать судьбу миллионов людей на Донбассе, для которых каждый день – это история преодоления. Детей, присутніх на экскурсии, книга також вразила. Вона про мирних людей, які постраждали на Донбасі. Ти сам не можеш поїхати в Донбас, посмотреть, це опасно. Дуже цікаво прочитати ці книги і узнати, що в Донбасі зараз відбувається. Діти гортають сторінки видання, затамувавши подих, і передають слова підтримки одноліткам у зоні бойових дій. Щоб вони були осторожні. Люди, держіть! Фотокнигу передають посольствам, міжнародним і громадським організаціям, презентують на виставках. Місія фонду Рината Ахметова, вона прекрасна, вона необхідна в сложившейся ситуації. Прежде всего, хорошо би, щоб люди, які живуть за тисячі кілометрів від воєнних дій, осознавали, що відбувається на востокі країни. Наталія Лоба, Юлія Покідіна, Володимир Конопля. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації шукайте на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.